Пане Петре, в завершення родзинка. Мені було надзвичайно цікаво дивитися, читати цю новину. Перше, друге, дивитися відео представлення нового літака. Про що мова? США представили стратегічний бомбардувальник нового покоління. B-21 Raider. Він здатний нести ядерну зброю і створений за технологією стелс. Це дуже цікаво. Значить, це перший американський бойовий літак для таких завдань за останні 30 років. За оцінками Bloomberg, розробка і експлуатація парку зі 100 B-21 коштуватиме 203 мільярди доларів протягом наступних 30 років. У нас, на превеликий жаль, зараз дуже мало часу, тому одразу буду бомбардувати вас запитаннями. Перше, розкажіть два слова про технологію стелс. Ми так розуміємо, що це невидимка. Друге, як відреагує Росія? Чи злякається вона цього? Третє, американці виділяють великі, надзвичайно величезні гроші. Як це зміни баланс сил? Четверте, які є носій, так? Є літак. Він багатофункціональний, він в тому числі може розвідувати інформацію. В нього поліпшились набагато функціонал з його попередниками. Чи є ось сама ракета, так? Чи є сама зброя, бойова частина, яка здатна вражати? Чи вона вже виготовлена під такі літаки? Що відомо, розкажіть, будь ласка, якщо можна стисло, тому що в нас не так багато часу, але дуже цікаво почути вас. B-21 Raider є і поступить на заміну B-2 Spirit. Дуже серйозна машина, виконана із композитних матеріалів за системою крило. Її практично неможливо побачити сучасними системами радіолокаційного виявлення. Це і є система стелс, так звана невидимка. Має величезну номенклатуру озброєнь. Тут можна прочитати лекцію, але насправді найголовніший боєзаряд, який однозначно туди вже підфасований, це американська стратегічна ядерна бомба Б-61. Ці бомби зберігаються у Німеччині. Вони там уже є. Є навіть думка, що вони будуть передислоковані у Польщу. І такий саме оце нарощення саме таких бомбардувальників є прямою і чіткою ознакою того, що американці розуміють, що наступні десятиліття мирними не будуть. Що великі збройові протистояння цілком реальні. І вони дуже ретельно і зважено до цього стосуються. До цієї лінійки я би додав новий розроблений ударний авіаносець класу Gerald Ford. І на заміну Огайо зараз розробляється. Огайо – це підводний стратегічний ракетоносець. Почалася розробка нового типу підводних ракетоносців класу Колумбія. І більше того, шосте покоління літаків, котрі зараз перебувають у дуже великій таємниці, почалося. Загальний висновок, джин геополітики з пляшки випущений. Як казав великий Наполеон, сила смішною не буває, а Господь Бог б'ється на стороні тих, у кого більше озброєних батальйонів. Це також Наполеон. А тепер знову ж таки на нашій реалії. Господь Бог із тими, хто краще озброєний і готовий захищати своє. Світ не рухається до ілюзій пацифізму. На превеликий жаль. І нарешті ці ілюзії пацифізму величезною ціною прийшов час розвіювати нам, українцям. Сподіваюся, ми засвоїмо історичні уроки. Пане Черник, мені було дуже цікаво. Це перше. Друге, я вам дякую за інтерв'ю. Третє, я ще раз хотів би скористуватись можливістю привітати і вас, і всіх представників Збройних сил України з Днем Збройних сил України. Дякую ще раз, шановні любі, дорогі, спасибі величезне за те, що ви робите і ще обов'язково зробите. Дякую нашим глядачам за увагу. Це було дуже круте інтерв'ю. Спасибі вам величезне. Дякую. Нехай щастить. Дякую. Петро Черник був з нами, друзі. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш YouTube-канал «Фабрика новин», поставити вподобайку і залишити коментар. На все добре, ще побачимось.